Миколаївська загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 57 імені Тараса Григоровича Шевченка. Тут у медичному кабінеті лікарі міської стоматологічної поліклініки проводять профілактичний огляд учнів. Лікарка-стоматолог Любов Чернишова перевіряє стан ротової порожнини 11-річного Кирила Гордієнка. Хлопець раз на рік відвідує стоматолога. Після профілактичного огляду Кирило говорить, що порадила йому робити лікарка. Треба чистити зуби краще. Та прийти к доктору зубного. Буває каріс. Він мене немного тривожить. Вечором я чищу зуби. Лікарка-стоматолог Любов Чернишова 17 лютого почала проводити профілактичний огляд в учнів школи. Жінка працює з дотриманням карантинних обмежень. Змінює після кожного огляду рукавички, які також обробляє антисептиком. Украв пакеті. Запаковано стерильний зонт та дзеркало. Дитина сідає, ми при дитині розпаковуємо це все. Зараз я покажу вам все. Оглядаємо порожнину рота, потім це все при дитині кладемо ось сюди. В разі виникнення проблем у ротовій порожнині дитини, лікарка-стоматолог Любов Чернишов виписує направлення на відвідування спеціаліста. Жінка розповідає, у зв'язку з пандемією коронавірусу була дворічна перерва щодо профілактичного огляду стану зубів учнів. Ми бачимо, що у дітей стали погані зуби, погане ставлення теж до стоматолога, тому що вони бояться йти, деякі навіть не знають, що це таке. Ми в цьому можемо допомогти, проводячи ці профогляди і проінформувати батьків, що коїться з зубами їх дитини. При профосмотрах, оцих профілактичних осмотрах, ми виявляємо, і що дитина потребує і лікувального, терапевтичної допомоги, лікувальної, стоматологічної, хірургічної і ще більше ось це ортодонтичної допомоги. У Миколаївській загальноосвітній школі 1-3 ступенів номер 57 імені Тараса Григоровича Шевченка навчається 1185 учнів. Директор закладу Андрій Малахов говорить, близько 80% батьків дали згоду на проведення профілактичного огляду дітей у закладі. У таких заходах бачає лише користь як для учнів, так і для їхніх батьків. По-перше, скорочується час для того, щоб відвідати стоматологічну поліклініку. Це потрібно відволікати батьків від роботи, потрібно відволікати дітей від занять. Тут досить все мобільне. По-друге, лікарі дають ці корисні поради, які мають отримати діти, тому що багато дітей навіть не знає, що таке зубна нитка, вони не знають, які зараз є сучасні засоби для того, щоб попередити, зробити пропедевтичну роботу, для того, щоб потім не лікувати, а попередити це захворювання. Метою проведення профілактичних оглядів – виявлення карісу на ранніх етапах у дітей, говорить директорка міської стоматологічної поліклініки Юлія Гончарова. Усього отримали заяв на такі заходи від 23 навчальних закладів. Ми дуже часто маємо таку проблему, що до нас батьки звертаються тоді, коли у дитини вже зуб болить, або він вже прийшов з припухлістю, і наші стоматологи вже, як би вони не хотіли, не мають можливості цей зуб спасти, да, і пролікувати. І ми всі знаємо, що раннє видалення молочних зубів приводить до аномалії розвитку зубочелюстної системи. І в подальшому така дитина буде мати потребу в ортодонтичному лікуванні. Найкращий спосіб лікування – це профілактика. Тому ви, як батьки, повинні дуже з великою відповідальністю віднестися до цих профоглядів, до тих направлень, які ми вам надаємо. І знати, що огляд дитини у стоматолога повинен проводитися раз у півроку, якщо ваша дитина дуже полюбляє солодкі і не любить чистити зуби, то ви можете звертатися ще частіше. За словами Юлії Гончарової, з 17 по 21 лютого пройшли огляд 247 учнів з 57 та 52 шкіл. Триватиме профілактичний огляд дітей стоматологами до кінця навчального року. Олександр Герес, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.